1933 року король Великобританії Георг VI подарував своїм донькам цуцика Вельш-Корх Пемброка. Чотирилапа красуня настільки припала до душі королівській родині, що вони вирішили не зупинятися на одному улюбленцеві. Кажуть, що сьогодні англійська королева Єлизавета II є власницею більш як трьох десятків пемброків. Завдяки чому ця порода так сподобалася її величності? Зараз дізнаємося. Наші герої Микола та Людмила не королівського роду, але це абсолютно не завадило їм назавжди закохатися у найстарішу породу британських островів – Вельш-Коргі Пемброк. Своєю неординарною зовнішністю та прекрасним характером ці найменші у світі вівчарки підкорили серця своїх господарів уже з першого погляду, а точніше із першого сну. Після того, коли син побачив вот этого нашего первого щеночка, нашего первого мальчика, он в него настолько влюбился, причем мальчик оказался волшебный. Он начал сниться нашему сыну. Он пару раз вставал и говорил, что мне показалось, что вы принесли собаку. Ну и мы решили, что, наверное, есть в этом смысл, наверное, возьмем. Дивовижна здатність Вельш-Коргі приходити у сни підкріплюється і легендами, якими оповита історія їхнього виникнення. На батьківщині цих собак в Уельсі вірять, що коргі пов'язані із казковими істотами-ельфами, які, за повір'ям, і подарували цих собак людям. Насправді ж перша згадка про Вельш-Коргі датується ще 9 століттям нашої ери. Відповідно до кодексу того часу, у разі вбивства робочого коргі, його господар мав право на компенсацію у вигляді вола. Цікаво, що інші породи собак у той час цінилися у десятки разів менше. І скот вони пасли на королівських землях. Тому було дуже важливо, щоб собака, пастух, умела рассеять скот как можно больше на более широкой территории, чтобы каждая корова наелась, отогнать чужой скот, и чтобы все это происходило не тихо, незаметно и очень эффективно. И вот эти вот собачки работали и выполняли такую очень сложную интеллектуальную работу. Пасли они самостоятельно, утром они выгоняли, вечером они забирали скот, охраняли его, отгоняли чужой, отгоняли свой скот с культурных посевов, чтобы там коровы не топтали засеянные поля. На прикладі наших рудих героїв можна переконатися, що і сьогодні вельш-коргі-пемброки повністю готові до виконання своєї вівчарської справи. Як і століття тому, їхнє хутро тепле, густе та здатне відштовхувати воду. Їхні вуха можуть почути найделікатніші звуки. А короткі ніжки готові за лічені секунди донести собаку до місця призначення. Особливу увагу привертає хвіст пемброків, а точніше його відсутність у більшості з них. Справа в тому, що порода наділена геном куцехвостості, але він проявляється не завжди. І хоча стандарт надає перевагу безхвостим представникам роду, зараз і хвостаті пемброки знаходять своїх прихильників. Коргі – це не декоративна собака, а робоча. В першу чергу коргі – как пастух, они должны тратить минимум энергии для того, чтобы делать свою работу. Это собака, которая должна много ходить, много бегать, меньше уставать, причем делать это с минимумом усилий. То есть у нее полностью вся ее конструкция предназначена для того, чтобы делать работу. Окрім відмінних фізичних якостей, Микола і Людмила можуть похизуватися і прекрасним характером своїх симпатичних лисичок. Вони товариські, життєрадісні, грайливі, але водночас дуже сміливі і здатні при потребі захистити. Багато хто називає пемброків утіленням істинної любові до хазяїна. І з цим важко не погодитися. Вельш-коргі підходять майже усім. Чоловікам вони зіставлять хорошу компанію на рибалці чи в подорожі. А з прекрасною половиною людства з радістю відвідують світську вечірку чи модну виставку. Недарма поціновувачі породи вважають цих чотирилапих універсальними. В принципі, це не тільки пастух, це настоящий партнер, який може прислежувати не тільки за коровами, за овцями. Він може дивитися за дітьми, дуже ладить корги з дітьми. Також великолепний сторож. Ну, сторож який? Він більше сигналить. Но сигналит очень хорошо, и мимо его ушей не проходит практически ничего. То есть любые шорохи, и он уже знает, что нужно делать.
Свого часу автор відомих у світі коміксів про вальшкоргі та ельфів писав: «Якщо ви не вважаєте коргі чудовими та дорогоцінними, значить з вашою душею щось не так. Ми впевнені, що із вашим внутрішнім світом все гаразд, і ви оцінили усі достоїнства наших рудих героїв».